Я хочу з вами сказати слава нашому Господу Ісусу, що Він з нами, що ми на цьому місці і нам добре тут, так чи ні? З Ісусом добре. І коли сьогодні ми чуємо, любящим Його, все на добро, дорогі мої. Я не думав, що я рік цей начну, знаєте, що? Служить хворому батьку, людям і молитися. І Біблія зразу каже, коли ми сьогодні тут в церкві, як добре, що ми маємо і іменинників, і тих, які виздоровили від хвороби сьогодні тут, і щоб подякувати за мир, який над нашою головою, за мир там в Україні. Сьогодні всі церкви моляться, щоб Бог дав мир нашим сім'ям, нашим країнам, щоб люди не знали, що таке війна, що таке нема хліба, що нема миру. Христос сказав, не бійтесь, я вам звіщаю велику радость. Помните, ангел сказав? Радость, мир приніс, Еммануїл буде з нами. З нами Бог. Чи ми чувствуємо, що з нами Бог? І коли ми читаємо Слово Боже, яке написано, апостол Павло говорить до Тимофія, до молодого служителя. Що він говорить? Коли читаємо в другому розділі першого послання Тимофій, Павло говорить до Тимофія, «Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб могли ви проводити тихе й мирне життя, всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос і Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. На що я поставлений був за проповідника та за апостола, правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів і вірі та в правді. Отже, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки, без гніву і сумніву. І знаєте, той раз, коли ми були в ту неділю на зібранні, брат, пастор Олександр Миколаївич казав, брати і сестри, скільки проповідей ми вже почули за цей місяць? Скільки, що вони дали для нас? Перша була проповідь, щоб Бог дав нам бачити чистими очима, щоб добре бачити. Я думаю, о, треба очки купити. Знаєте, щоб добре бачити, щоб добре читати. І знаєте, як Бог послав мені на очки гроші? Я, ну що, по-англійськи говорити не можу, але я рано встаю і, Сергій, така лопата широка, і сніг горну. Горну сніг, раз якась бумажка вигорнулась. Долар! Ух ти, кажу до Софійки, що тут написано? Ми віримо Богу. Огур ще підтверджується. Хто не робить, той не їсть. А коли ти робиш, Бог пошле. Хтось приготував для мене долар. Знаєте, браті і сестри, і я так думаю, я не можу по-англійськи проповідувати, але я можу молитися, Боже, сьогодні ти даєш цей день, і хоч, щоб я міг комусь сказати про тебе. Пошли мені таких людей, щоб я міг якось заговорити. Знаєте, коли я горнув цей сніг ще в 6, там пів сьомого, а потім виходить стів сусід. І Віктор, good morning, how are you? Good. А до нього питаю. По-англійськи, God bless you! Oh, good, good! Що, хай тебе Бог благословить. Ви знаєте, він
Ми вже зібраємося на зібрання, він витаскує свого тракторця і давай кругом машини мені. Побачив, що я у нього відкинув сніг, то він вже мені трактором відгорнув машину. Кажу, дивіться, як Бог що робить. Я не можу говорити, але Бог бачить і люди бачать. Знаєте, перший брат казав, все, любящим на добро, брати і сестри. Другий брат каже, як ти строїш? Що ти робиш? Ну, приходжу я у цей магазин Томас. І дивлюсь, один несе, і брошурки роздаю. О, Jesus! Beautiful! Good! God bless you! Він заулибався, бачив, що я більше нічого не знаю. Ну, підходжу вже до каси, розчитуюсь там, що взяв. God bless you, thank you very much. Ця ж заулибалась, як я їй $100 дав. Знаєте, люди сьогодні хочуть бачити, що ми ради в Бозі. А знаєте, откуда ти? Говорю, Україн. А, ваша війна. Знаєте, такого. Люди бачать, що ми не боїмося, браті і сестри. Написано, молись за всіх людей. За царів, за начальствуючих, що проводить тобі яке життя? Тихе, спокійне. Ми чуємо сьогодні, брат Петро Григорович каже, сніданки з мерами міст чи там штатів. І ви знаєте, і в нас в Україні. Вже в Україні кожний рік на Хрещатику день подяки за врожай. Всі церкви. На Хрещатику велика сцена, плоди і церкви по очереді співають, проповідується Слово Боже. І пішло по Україні, в тій області, в тому районі, в нас у Житомирі. Знаєте, я так подивився, значить, Бог хоче, щоб і ці царі спаслись, і ці начальники спаслись. І що я далі дивлюся? Коли я батькові там з Надії допомагав і побачив, яке це тяжке праця сьогодні ухажувати за хворими. Помить, перейдіть, побрить, нагодувати, перейдіть. Браті і сестри, прошу перше, звершуйте молитви за всіх людей. Ось за цих сестер, братів, за тих в лікарні, що сьогодні кажуть, не хочуть люди заражатися, але треба йти і служити. Колись брати йшли до прокажених, да? Вони посвящали себе і йшли, вони кажуть, ми зарадимося, але ми перенесемо Слово Боже, щоб вони повірили і були з Богом. Ми в Коростишві часто з дружиною посвящаємо в лікарні, навіть оцих коронавірених, які короною заражені. І вони так хочуть через вікно, кажуть, ну дай руку, щоб доторкнутися. І я кажу, хай вас Бог благословить на руки і на них кладу. А вони кажуть, а ти причастя приніс? Говорю, приніс. Заходь. Чуєте, все дають врачі. Пастор зайшов. Одна лежала 2 місяці, сестра. І що ви думаєте? Вийшла з лікарні. І живе, і каже, в цій палаті всі повмирали, а ця якась вона, мабуть, пастора, бабушка. Я говорю, це віруюча, вдова, сестра, яка іскрено вірила і знала, коли поучаствує в причастці, вийде з цієї лікарні. Браті і сестри, Господь каже, що Він хоче всіх спасти. Як Він спасе, як ми не підемо, не скажемо? Як Він спасе Америку, якщо ми будемо тут сидіти і будемо мовчати. Хто що може робити? Робіть во славу Господа. Я дивився, знаєте, коли читав Біблію, знаєте, ми кожен рік стараємося прочитати Біблію. Я доходжу раз, каже, брати Іосифа, пам'ятаєте? Ми люди чесні, ми одного батька сини. Діти одного батька. Нас було 12, одного не стало. Іосиф слухає, думає, ото чесне, браті і сестри. Ми люди чесні. Ми люди, діти Божі, взяти в уділ Божий. Він окоронував нас якою короною? Скажіть.
царською, чуєте? Царевичі, я ще раз напомню. Олександр Ісусович, Віктор Ісусович, сестра Ісусовна, носим Боже ім'я. Як показати? А хождінням, поведінкою, посещенням церкви, молитвою. Сьогодні Бог хоче, щоб ми крепко молилися. Знаєте, я дивлюсь далі, йду, раз, книга «Хронік», і каже Іовісова мама: «Синок, ти дуже хворий, да?» І дала ім'я Іовіс, хвороба. Представте, щоб сьогодні ходили, о, хвороба пішла. Але він написано був, який? Поважніший за всіх братів. І що? І каже: «Сину, молись, щоб тебе Бог благословив, щоб тобі дав благословіння, щоб ти не сумував, що ти хворий». Ви знаєте, сьогодні, коли почую, що в церкві хвороба, хтось заболів, не піду вже в цю церкву, бо я не хочу собі принести хворобу. А той ходив, хворий. І знаєте, як він просив? Він не просив: «Боже, ісцели мене», а каже: «Якщо ти можеш, благослови мене своїм благословенням, щоб я не сумував, щоб я бачив руку твою надо мною, щоб мої границі розширились, щоб ця церква не вміщалася». Коли я був 5 років назад, повна була церква. А зараз лукавий так злякав, одів маски, запритив, приїхав вже, та й в ту неділю був, і каже: «Крейзі, Чикаго, прийшли в столову, в нього нема прививки, все, не будеш їсти, йди голодний». Люба бігом: «Дайте хоч каструлю, ми вдома вже поїмо». Ну, в каструлю взяли супу, приїхали, підігріли. Дорогі мої, що робить дьявол? Він їсти не дає, закриває роти, не говорить, не співайте. Скільки молодежі тут є, які хочуть співати, але він каже: «Та ти не вмієш так, як ці хористи співати. Ти не грамотний, ти не смілий». Браті, лукавий не хоче, щоб спаслися ваші діти і мої. І він сьогодні каже, мама каже: «Сину, молись, щоб Бог тебе благословив». Благословив Іовіса? Чому, браті і сьостри? Бо він вірив, і мама його навчила з дитинства молитися. Сьогодні я, знаєте, вчора ми зібрались десь так, скільки це, 4-5 сімей, і кажу: «Скажіть, як ви молитесь зараз тут, в Америці? Ви стаєте з дітками на коліна?» І знаєте, кажуть: «Ти знаєш, не всігда. І лежачи молимося, і сидячи, стоя більшість». Я говорю: «Такий пол, такі коври, браття, сьостри». Я колись з дідом у Коваленках на мазанці, мазанка, знаєте, що таке? Глина. І каже: «Сину, вставай», 5 років було. «І я тебе поблагословлю», покладає руку, а от так на одну ногу на коліно, а так і молиться надо мною. Я це запомнив, щоб я виріс і був його глашатим, щоб я був, як цей молодий Тимофій, не боявся, каже: «Не пренебрегай своєю юностю, говори во время і не во время». Що говори? Говори Слово Боже. І говори так, як воно є, щоб люди слухали і стрепенулись, щоб люди сказали: «Ми не знаємо, чи ми ще на ту неділю зберемося». Сатана лякає, але ми знаємо, живемо чи вмираємо, ми що? Завжди Господні. Ми окоронені короною Божою. І каже: «Прийду, найдучи віру на землі», да? Щоб всі спаслись, щоб всі спаслись і познали, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Як треба сьогодні робити правду батькам, щоб діти побачили, що вони не шуткують. Ви пам'ятаєте, як Лотова жінка все дивилась, чи йдуть сини, чи йдуть ці зятя. Але вони не йшли. І написано, вони думали, що батько з ними шуткує. Ми любимо пошуткувати, я своїми внуками. Але кажу: «Діти, це ваші батьки, ви повинні почитати їх. Ви повинні любити їх, ви повинні слухати».
і доглядіть своїх батьків. Получається, знаєте, сестра, одна сестра, да, сестра, член уже церкви, дзвонить мені. Віктор Маркович, там у вас центр для престарілих, я здала свою маму, а тепер мама захворіла, вже вона інсульт розбиває, і вже кажуть, ти можеш забрати додому, бо ми не можемо за нею ухажувати. Як це? Що це за центр? А я кажу, хіба ти не читала в Біблії, що... Почитай батьків, а діти не почитайте батьків, а батьки не роздражайте своїх дітей. Мама тобі дала життя, вивчила, вигляділа, все тобі і хату свою переписала, а сьогодні в хаті нема для матері міста. Знаєте, вона, о, то ти теж на мене. Я говорю, правду Бог каже, що сієш, ти будеш пожинати. Не глядиш матер, і тебе діти не будуть глядіти. Я хотів би сьогодні, щоб ми дуже уважно поняли це Слово Боже. Що Господь сьогодні мені і вам напоминає? За всіх людей, за царів, за начальствуючих, хто при владі, за віруючих особливо, хто не печеться о своїх домашніх, що? Відрікся від віри. Знаєте, як приємно сьогодні брату Володю вітають 70-літтям. А сьогодні рано я прийшла мені по телефону, брат Саша Секрет, теж іменинник, 66 років, пастор з Черніхова. І за нього помолимося. За всіх хворих. Я дуже хотів би, щоб ви, браті і сестри, церква молилась за вас, щоб ви сказали два слова. Боже, я дякую, я в церкві. По милості твоїй я живий, я дихаю. Скільки людей сьогодні там лежать і не можуть дихнути. Не вистачає кислороду, нема ліків, нема дітей, які позаботились. А Бог заботиться. І Він хоче, щоб ми молились друг за друга, піддержували і виконували Його велике доручення. Браті і сестри, подумайте, чому сьогодні діти йдуть в англійські школи, а не йдуть в цю українську школу, живу, де понімали, де з дитинства на колінах ставали, молились, розказували вірші, співали. Ми в англійської. Я говорю, чуєш, а на небі який буде? Англійський язик? Божий буде на любов. Чого ти свою церкву кидаєш? Чого ти біжиш десь? Чи ти зовсім про друге думаєш? Браті і сестри, коли я ще дивився по Слову Божому, так ішов, я вже прийшов аж до Других царств, і дивлюся, як Господь благословляв і Давида, і Соломона, його дітей. Що? Що я бачив? Вибрав по серцю собі царя, по серцю Божому. І він хоче, щоб сьогодні ми були по його серцю. І його говорив, що боявся, те постігло мене. Мені брат один, мій друг дзвоник, молись за моїх дітей. Шість дітей теж, ми разом робили. Уїхали в Америку, і всі не вірують, і плачуть. Я кажу, тільки Бог може це зробити. І він умер ось недавно, а діти остались в світі цьому. Хай Бог поможе нам. Іов був вірний. Бог його іспитував. Сьогодні часто люди задають, чому стільки віруючих випробування. Він хоче, щоб ми були ревностні до добрих діл. Щоб ми могли дивитися, для чого Бог мені це послав випробування. Знаєте, я ще раз напомню, коли ми виїжджали з України, я кажу, церква, моліться, якщо Господь не піде з нами, щоб він не виводив. Чуєте? Приїжджаю в аеропорт, вони кажуть, ви не поїдете. У вас на другу суботу буде білет. І що? Хорошо, дякуємо, дає на другу білет суботу. Приходимо в собрання в неділю, вони, це ви чи дух ваш? Я говорю, ми приїхали. Чому? Знаєте, люди не думають, що вони моляться, як вони у молитвах говорять до Бога. Я говорю, вспомніть, як ми молились. Господи, якщо ти підеш з нами, виводь нас. Не підеш, ми согласні остатися. На слідуючу суботу ми поїдемо. Будемо молитися, щоб Бог дав знову нам, щоб побачити маму, щоб побачити братів, сестер. І приїжджаємо, мама вже вмерла. Вже нема, вже на небі жде. Браті і сестри, хто на слідуючу неділю
не прийде, ми не знаємо. Але сьогодні мудрий будь. Як ти строїш, брат читав, да? На камні, чи на соломі, чи на піску? Коли на камні оце основання, то знаєте, що Іона сказав в Ніневі, 40 днів і Нінєвія буде розрушена. Що зробив цар? Що зробив люди? Що зробили люди? Зійшов з трона, одівся в ретіще, посипав голову пеплом і каже, 3 дні не їсти, ні скот, ні діти, ні люди, будемо вопіять. Може Бог благословить нашу землю, наш город, може благословить Америку, Україну. Ми не знаємо. А може хоче спалити. Колись сказав про брат з Хмельницького обласний, каже, браті і сестри, невже ли ви думаєте, що невесту свою, церкву, голубицю Господь хоче змішати з землею? Ні, він забере. І я вірю, що він і дасть, щоб наша віра була потоптана, щоб ми були розчаровані. Він дає сьогодні силу, щоб всі вопіяли, і діти, скот, люди. І що? І Господь спас Нінєвію. Хай Бог почує наші молитви. Будемо молитися, щоб Господь укріпив церкву вашу помісну, в Коростишеві, в Україні. І царам дав мудрості знайти мир між собою, согласіє. Амінь. Будемо молитися.